Один дуже важливий законопроект, який готували на протязі останніх 2 тижнів з колегами в комітеті, те, що спрощує експортно-імпортні операції по сільгоспродукції щодо фітосанітарних норм, щодо визнання європейських сертифікатів, тому що війна не час лишніх бюрократичних папірців. Побачимо, як наші Збройні сили України виженуть окупантів. Можливо, ця система покаже себе з кращої сторони і такою залишимо. Ми ж йдемо до Європи, для чого лишні бюрократичні моменти всередині країни. Також дуже важливий законопроект щодо операцій земельних в об'єднаних територіальних громадах, якщо буде переміщуватися бізнес, да, наприклад, з зон, де відбуваються бойові дії або відбувались, там знищений бізнес буде переміщуватись на Західну Україну, щоб простіше було виділити земельну ділянку в об'єднаній територіальній громаді, змінити цільове призначення цієї земельної ділянки, тому що що бізнес маємо сьогодні берегти і максимум давати можливості для його розвитку, а для того, хто, на жаль, постраждав, максимально надавати всі можливості для того, щоб розпочинали на нових територіях свою діяльність. А як ви оцінюєте посилену кампанію цього року? Наскільки вона пройшла в даних умовах війни, воєнного стану і щодо забезпеченості зерном і зерновими культурами в нашій країні, так і на експорт? Знаєте, всередині країни ми точно будемо забезпечені, але що можу сказати, що голод буде. Буде помирати дуже багато людей по світу, мільйони. Якщо всі не обернуться до України і не кардинально не поставлять питання до Путіна, до російських військ щодо війни, тому що ми знаємо, на сьогодні вже біля 70 мільйонів людей, якщо це рахувати в Північній Африці, Близькому Сході, не знають, коли наступний раз взагалі зможуть поїсти. Біля 700-800 мільйонів людей лягають спати голодними. І вони на 60-70% їх продовольчий ринок залежить від нашої країни. Якщо Україна не зможе експортувати, тому що ми тільки споживаємо 20-25% від того, що ми вирощуємо, інше це експортні всі позиції, то в світі буде продовольчий апокаліпсис, люди будуть, на жаль, помирати від голоду. І для рішення цього питання у світових лідерів не так залишилось багато часу. Так що давайте важку зброю, і не тільки, для того, щоб Україна скоріше перемогла, тому що ми реально можемо нагодувати мінімум 400 мільйонів людей по світу. Мінімум 400 мільйонів ми можемо нагодувати. Якщо ми не зможемо постачати, на жаль, в них подалі життя стане надскладне, якщо воно взагалі залишиться. Пане Дмитре, чи можете прокоментувати оці зухвалі випадки мародерства вже на рівні держави, коли Росія краде в величезних кількостях наше зерно? Чи можна цьому щось протидіяти або виставити знову ж таки рахунок на компенсацію? Та є, що можна сказати, народжені злочинцями, народжуються злочинці. Історія повторюється 32-33 рік. В принципі, це саме відбувалося тоді. На жаль, на тих самих, в принципі, територіях. І тоді тільки з під дулом Нагана забирали останнє, що було навіть в глечиках, де зберігали по пару кілограм, чи в підвалах того зерна, щоб перехарчуватися. Це саме відбувається сьогодні. Приїжджають до фермерів. Особливо це останні дні було в Запорізькій області, під дулом автомата Калашникова. Вивозять все зерно під нуль. І сільськогосподарську техніку, от є господарство, от знаю, одне господарство там 61 тонну вивезли, інше господарство є по 200-300 тонн вивезли. І ви бачили там рішення російських цих місцевих, як в них вони називаються, як в нас облради, да? Я не пам'ятаю, як в них називаються, вони голосували, що потрібно вивозити з завойованих територій всю сільськогосподарську продукцію через те, що Росії не вистачає для власних потреб та для експорту. Ми бачили заяви комуністичних лідерів
сторічної давності, які вивозили так само з України заслончики в останнє ЗНО, мотивуючи це тим, що Росія тоді не могла забезпечити експорт той, що обіцяли. На жаль, сьогодні це те саме відбувається, але я впевнений, що Збройні Сили України за допомогою також лідерів світових, як і Бориса Джонсона, і інших, які нам допомагають, дадуть їм відпір дуже швидко, виженуть з наших територій. А можливо, ще й так станеться, що повернуть істинно історичні українські території, які, на жаль, Росія в себе ж сьогодні ж бомбить. Да, і все буде добре. А ми, як агрокомітет, ми з колегами кожен день на цю тему спілкуємось, будемо максимум прикладати зусиль, щоб були якісь програми державної підтримки для тих аграріїв, які саме постраждали від цих дій. Тому що це в аграріїв взагалі дуже важкі кошти, тому що, щоб отримати прибуток, це рік роботи. Кожен день потрібно дивитися, які там погода, дощ, сонце, що буде, щоб техніка працювала, все вчасно внести, вчасно посіяти, десь не запізнитись на 3-4 дні, тому що це може бути катастрофою. Це важкі кошти, які аграрії отримують з рік, а тут приходять злодії, які просто віджимають. Ну, це каже про те, які росіяни, яке в них політичне керівництво. Хочу вас. Дякую вам. Дякую вам.